Америка така величезна. Ти коли-небудь їздила через Оклагому? Суцільна рівнина. Позаду нас конвой. Тисни на гашетку. Давай, дружбо мала. Давай, дійсно, трохи швидше, будь ласка. Олексію? Добре, не хвилюйтеся, не хвилюйтеся. Запускаю протоколи захисту. Боже мій. Здається, щось пішло не так. О, Боже. Покерещі. Це Бакі? Ха-ха-ха! Це зимовий солдат! Цей чувак такий крутий! Ось про що я казав! Це не добре. Ей! От блін! Дух захоплює від думки, що прямо на цьому місці розгорталися всі ці масштабні битви. Мені воно влетіло в копієчку, але виглядає ефектно. Погляньте на себе, ви всі такі чарівні. Жуй сраку, Валентино. Завдання, кажеш? Зараз, почекай. Завдання виконано. Яка суперсироватка тобі дісталася? Не знаю, звичайно. Гідра. Гідра? О, то ми еліта. То цей старий Санта. Красний вартовий. Що? Усі присутні тут робили погані вчинки. Тіньові операції, вбивства за контрактом. А ти сама колишня вбивця червоної кімнати. Тільки Богові відомо, скільки крові на твоїх руках. Кумедно таке чути від капітана Америки з Аліекспресу. Якщо що, то я був офіційним капітаном Америка. Секунди дві чи скільки? Ситуація стає напруженою. А ти хто? Я Боб. Ми просто рухаємося за течією. І в нас немає цілі. Від минулого не втекти. Або ти розберешся з ним зараз, або будеш жити із ним вічно. Отак! То що, будемо просто усіх стріляти та розносити? Ми громоверці! Не треба нас так називати. Дякувати Богові. Громоверці! Крута назва!